флаєри, прапори та велолюдні марші. Україна відзначає День захисників та захисниць. Чи все проходить мирно? Клятва на вірність Україні. Вихованці військових ліцеїв склали присягу. Чи багато охочих обрали військову кар'єру? У середньовічному стилі у Норвегії озброєний луком та стрілами чоловік убив 5 людей, ще 2 поранив. Які версії висуває поліція? Балта в біді. У Чорному морі ледь не потонуло українське судно. Що з моряками і чи вдалося врятувати корабель? Нові деталі. У мережі з'явилося відео останніх хвилин життя нардепа Антона Полякова. Що на кадрах та як слідство просунулось у справі? У головній події України та світу дізнаєтеся у подробицях. У студії Тетяна Логунова. Вітаю. Їх згадують, їм дякують, їх вшановують. Україна відзначає День захисників та захисниць. Саме так і захисниць. Цьогоріч свято позбавили гендерного забарвлення, оскільки боронять нашу землю не тільки чоловіки. Не випадково обрали і дату для святкування 14 жовтня. Це ще й свято Покрови, День створення Української повстанської армії та День українського козацтва. На острові Хортиця присягнули на вірність державі військові ліцеїсти. Клятву дали учні одразу 3 навчальних закладів. На заході був присутній і президент України Володимир Зеленський. Про урочистості далі. Нинішні та майбутні захисники України. Сьогодні вони пліч-опліч вишукувались на Хортиці. Тут, біля музею українського козацтва 2014-го, і було проголошено День захисника України. В мене не було хвилювання, тому налаштовувати, напевно, не прийшлося себе. Все саме якось. Поряд із досвідченими військовими понад 150 юнаків із Запоріжжя, Кривого Рогу та Луганська. У вихованців ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою особливий день. Вони складають урочисту клятву в присутності Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. В ім'я незалежності та соборності України жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось! Клянемось! Я не бачу тут дітей, школярів, колишніх 9-класників. Переді мною стоять чоловіки. Так, їм ще належить опанувати багато нюансів військової справи. Але вже зараз у вас є головне в зоні бойових дій на сході України. Спілкуючись з нашими захисниками, я бачу силу, вона не у кількості зброї, навіть не у кількості медалей. Вона у погляді. 15-річний Давид зі Сватового, що на Луганщині. І хоча його батько священник, юнак чітко вирішив – буде військовим. Тому що це дуже гарно і це дуже треба для нашого часу, для країни, захистити її. Бо це наша земля, наш край. Командири кажуть, такими вихованцями не натішаться. І оці хлопці з Сватова, оце майбутнє нашої держави, майбутнє наших збройних сил. На Хортиці Володимир Зеленський вручив бойові прапори та присвоїв почесні найменування військовим частинам Збройних сил України, а також іншим військовим формуванням. Протягом багатьох століть Хортиця була своєрідним форпостом у боротьбі проти різних ворогів. Саме тут зародився, саме тут кувався непереможний дух козацтва, який і в наш час допомагає нам боротися з ворогом. А ще президент наголосив, Україна – держава, яка не зазіхає на чуже, але захищає і завжди повертає своє. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Привітав зі святом президент військових і на передовій. Володимир Зеленський доручив уряду повністю виплатити бійцям грошове забезпечення та премії. Побував глава держави і на святкових заходах у Маріуполі. Відзначили захисників та захисниць також на Луганщині. У Сєвєродонецьку вперше за останні 7 років провели військовий парад. Міць та потенціал української армії бачив Станіслав Кухарчук. Ранок – центральна площа Сєвєродонецька, нинішнього обласного центру Луганщини. Парадні коробки проводять останні тренування перед виходом. Сьогодні тут відбуватиметься перший в історії міста військовий парад. До урочистого маршу. На урочистому марші будуть представлені бригади, які нині боронять територію Луганщини. Окрім військових, до параду готуються поліцейські, рятувальники, бійці Нацгвардії та прикордонники. Замикатиме парадні розрахунки колона ветеранів АТО та ООС. Майже всі її учасники – вихідці з Луганщини. Вони захищали Україну із 14-го року. Сьогодні колона зібрала 60 ветеранів, так як було і заплановано. Хлопці бойові, всі участвували в бойових діях. Колони представлені як жінки, так і чоловіки. Готові до перемоги. Попри похмуру погоду і невеликий дощ, подивитися на парад зібралися тисячі містян. Пані Світлана прийшла із донькою. Жінка не випускає з рук український прапорець. Каже, цей парад вона чекала довгих 7 років. Щоб люди вірили в себе, вірили в Україну, вірили, що ми йдемо правильним путем, що ми боремось за свою землю. І от після офіційних промов і церемонії нагородження під марші шеренги бійців виходять на центральну вулицю Сєвєродонецька. З березня 2014 року підрозділи завдання. Кульмінацією дійства стала поява на параді бронетехніки. Центральним проспектом Сєвєродонецька проїхались кугуари, бойові машини десанту, поліцейські спецавтомобілі та БТРи. По суті, це перший масштабний парад, який провели в зоні ООС від самого початку війни. І ледве не під носом у ворога. Нині Сєвєродонецьк хоч і глибокий тил, але для важкої артилерії супротивника він усе одно в зоні ураження. Та в тому, що такий захід був потрібен, командир ОТУ «Північ» ані трохи не сумнівається. Дані такі заходи, я вважаю, дуже потрібні і необхідні саме для того, щоб показати, що є кому захищати Україну, а черговий раз військовим нагадати, що їм є що захищати. Військові обіцяють, що такі паради для прифронтового міста обов'язково стануть традиційними. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Луганщина. У столиці без параду, втім із багатотисячним маршем центром міста разом крокували військові, ветерани та члени патріотичних організацій. Чи все минуло мирно, про що мріють бійці і чого вимагають активісти, знають наші кореспонденти. Перекриті дороги, посилене патрулювання вулиці метрополітену. Від обіду в центрі Києва повністю обмежили рух транспорту. Усе через масштабний марш з нагоди Дня захисників і захисниць України. Акцію традиційно влаштовують громадські та ветеранські організації. Сьогодні велике свято, воно поєднало вояків УПА, козацтво і сучасних воїнів. За тих хлопців, які залишились там на сході, в мене 4 номери в телефоні, які вже ніколи мені не відповідатимуть. Але треба було їх вшанувати. Спочатку учасники маршу зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку на віче. Серед мітингарів бійці АТО, а також ті, хто втратив своїх рідних у боях на сході. Сюди вони прийшли з портретами полеглих героїв. Ми, представники із Білої церкви, ми хочемо, щоб в нас до цього часу немає пам'ятника загиблим нашим синам. І ми, і чоловікам, і ми добиваємося, мами загиблих, дружини і діти, щоб пам'ятник стояв в центрі міста. Ми хочемо, щоб цей пам'ятник стояв в центрі міста, щоб йому давали шану всі мешканці нашого міста і гості. Привернути увагу влади до проблем ветеранів – головна мета цьогорічного маршу нації. Крім цього, учасники вимагають і політичних кроків. Перестати переслідувати військових та ветеранів. Друга вимога – це ухвалити закон про відповідальність за колабораційну діяльність. І третя вимога – це на законодавчому рівні затвердити жодних виборів на окупованій території до повного контролю над нею Україною. Сьогодні для патріотів дуже важливо засвідчити, що тяглість традиції боротьби, вона не закінчилася в 14-му, 15-му, 16-му роках. Ми готові виступати і сьогодні, виступати єдиним фронтом, бути авангардним загоном української нації в боротьбі з окупацією будь-якою, як зовнішньою, так і внутрішньою. Після молебеню за загиблими за українську незалежність бійцями багатотисячна колона рушила Хрещатиком з піснями та патріотичними гаслами. «14 жовтня – це День українського козацтва. Марш присвячений пам'яті всіх, хто загинув за Україну. Ми щороку беремо участь у ході. Для нас це важливо». На Майдані Незалежності учасники маршу нації запалили фаєри та димові шашки. А завершили свою сьогоднішню акцію вшануванням пам'яті Героїв Небесної Сотні. Усе пройшло мирно, порушень порядку правоохоронці не зафіксували. Даніл Снісар, Василь Богайчик, В'ячеслав Фролов та Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер». А от як відзначали свята сьогодні в регіонах, скільки курсантів поповнили лави правоохоронців та хто став омбудсменом з питань захисників держави. Про все це згодом наші кореспонденти підготували низку матеріалів, тож дочекайтеся. А зараз до теми коронавірусу. В Україні він не збавляє обертів. Ковідні лікарні Києва заповнені вже наполовину. Щоденно госпіталізують понад 300 нових хворих. За словами лікарів, вірус став агресивнішим, частіше хворіють діти та молодь. Ушпиталених нині більше, ніж 2000, половина з них у тяжкому стані. На апаратах ШВЛ 50 пацієнтів. Майже всі, хто нині в лікарнях не щеплені, уточнюють медики. Симптоми стали більш яскраві, температура набагато вища стала, дихальна недостатність розвивається набагато швидше, набагато чаще стало протікати дане захворювання. Вакцинація вона не гарантує на 100% захист, але все ж таки дає гарантію, що людина може не захворіти. І те, що якщо захворіє, то перебіг хвороби буде набагато легше, взагалі безсимптомно. І хоча темпи вакцинації доволі стабільні, за минулу добу маємо 160 тисяч щеплень, показники захворюваності залишаються високими. Майже 19 тисяч українців отримали напередодні позитивні тести, і це на 3 тисячі більше, ніж днем раніше. Ушпиталили майже 5 тисяч людей, померли від ускладнень 412 пацієнтів. Найбільше інфікованих на Харківщині, Дніпропетровщині, Одещині, Львівщині та Житомирщині. В кожній з цих областей понад 1000 випадків. Хворіють діти, майже 500 маленьких пацієнтів нині в стаціонарах. І через це головний санітарний лікар не відкидає, що осінні канікули можуть затягнутися аж на місяць. Це ще не остаточне рішення. Тривалість канікул будуть переглядати. А от стартують вони в більшості шкіл достроково уже з понеділка. Спонукати до вакцинації більш радикально вирішили в Німеччині. Там взяли і скасували безоплатну експрес-перевірку на ковід. Тепер німцям доведеться щоразу сплачувати за швидкий тест 15 євро. І це відчутно вдарить по гаманцях. Та чи спрацює такий рецепт і чи змусить німців підставити плече під укол, розкаже Тетяна Логунова. Ще кілька днів тому біля цього мобільного центру тестування на коронавірус стояли черги. Нині ж тут ані душі. У Німеччині скасували безкоштовні експрес-тести на ковід, без яких невакцинованих не пускають, наприклад, у ресторани чи перукарні і не поселяють у готелі. Тепер за них треба платити з власної кишені. За рахунок держави німці перевірялися на ковід більше, ніж півроку. Ще в березні в усіх містах країни з'явилися десятки центрів, де раз на добу кожен охочий міг зробити швидкий тест на антиген. Абсолютно безплатно усі витрати покривала держава. Утім, коли Німеччина отримала достатньо вакцин, щоб імунізувати всіх жителів, політики вирішили припинити масове безкоштовне тестування. Про ухвалене рішення повідомили за кілька місяців, щоб люди встигли підготуватися. Зараз кожен може зробити щеплення проти коронавірусу, тому ми вирішили, що в жовтні безплатне тестування буде скасовано. Інакше ми не зможемо пояснити людям, чому держава й надалі витрачає на це кошти платників податків. Відтепер розцінки такі: 15 євро за експрес-тест, 60 за ПЛР. Щоправда, є й винятки. На безкоштовне тестування можуть розраховувати люди, які мають направлення від сімейного лікаря, і ті, кому не можна робити щеплення. Ми будемо тестувати безплатно людей, у яких є довідка від лікаря, що їм не можна вакцинуватися, а також дітей і підлітків, яким ще не виповнилося 18 років, і вагітних. У німецькому уряді сподіваються, що скасування безкоштовного тестування спонукатиме людей до вакцинації. Адже без паспорту імунізації, довідки про перенесений ковід чи свіжого негативного тесту нині не пускають у кафе та ресторани, спортзали, перукарні, салони краси, заклади культури та інші громадські місця. А щоразу платити за тести з власної кишені буде витратно навіть для людей зі статками. Наразі в Німеччині повністю вакциновані більше як 65% жителів країни. Утім, інфекціоністи вважають, що ця цифра занадто мала. Адже попереду осінні та зимові місяці, коли ситуація з поширенням ковіду найімовірніше погіршиться. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Автотроща з українцями у Польщі. Автобус, в якому їхали наші громадяни, врізався у вантажівку з причепом. Аварія сталася на південному заході країни. 4 з 8 українців, які перебували в салоні автобуса, ушпиталили з різними травмами. Решта не постраждали. Причини інциденту нині з'ясовує поліція. 5 загиблих та 2 тяжко поранених. Норвегія сумує за жертвами нападу, що стався на півдні країни. Просто в центрі маленького містечка людей убив озброєний стрілами та луком чоловік. Хто він і чи відомі мотиви нападника, Тетяна Логунова розкаже. У норвезькому Конгсбергу на знак скорботи приспущені державні прапори. Від самого ранку містяни несуть квіти до центральної площі. Я хочу висловити співчуття всім жителям міста та цілої Норвегії. Ця трагедія вразила всіх нас. Трагедія, яка приголомшила Норвегію, сталася напередодні ввечері. Приблизно о 7-й до поліції почали надходити повідомлення. Вулицями ходить чоловік з луком та стріляє в людей. Правоохоронці прибули на місце буквально за кілька хвилин. Утім, за цей час лучник встиг убити 5 перехожих і поранити ще 2. Нападника затримали. За нашими даними, він діяв сам. Поки що ми не можемо нічого сказати про його мотиви. Ситуація була і залишається незрозумілою. Особу лучника вже встановили. Це 37-річний громадянин Данії, який мешкав у Конгсбергу. Чоловік був у фокусі поліції. Кілька років тому він прийняв іслам. І, за даними правоохоронців, був схильний до радикалізму. Своїх жертв, упевнені силовики, стрілець обирав навмання. За нашою інформацією, схоже на те, що жертви не були знайомі з нападником. Свої співчуття родичам та близьким загиблих висловив і новий прем'єр країни, який сьогодні приступив до виконання своїх обов'язків. Сьогодні, коли я беру на себе відповідальність за країну, я хочу сказати, що усі мої думки про Конгсберг, про людей, які втратили близьких, які постраждали, які шоковані цією трагедією. Поліція вже провела обшуки в помешканні лучника і озвучила основну версію нападу. Норвезькі силовики вважають, що події у Конгсбергу були терактом. Саме ця версія наразі є основною. Утім, розслідування триває. Слідчі хочуть з'ясувати, якими мотивами керувався стрілок. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Катетери з бурою речовиною та багато готівки. В МВС оприлюднили нові подробиці смерті нардепа Антона Полякова. Що саме знайшли правоохоронці під час огляду тіла політика і як це може вплинути на слідство, розкаже Ксенія Бервіненко. У крові метадон, а серед речей 2 катетери з бурою речовиною. Нові деталі в справі про смерть Антона Полякова оприлюднив заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін. Хочу наголосити, що під час огляду тіла вже покійного на той момент народного депутата серед його особистих речей було виявлено готівку в сумі близько 10 000 гривень і $800 США, а також 2 зразки катетерів із речовиною бурого кольору. Що це за речовина, ми так само досліджуємо. Як метадон потрапив до організму Полякова, чи він сам його вживав, чи його отруїли, з'ясовує слідство. Водночас в МВС наголосили, сам метадон не становить смертельної загрози. Це кадри передостанніх хвилин життя нардепа. Він у кафе встає з-за столу, де з ним сиділи ще 2. Біля виходу затримується на кілька секунд і йде. А це вже відео з нагрудних камер поліцейських. За кілька годин ті намагаються реанімувати політика. Утім, медики, які приїхали на місце, лише констатували смерть. У поліції з'ясували, в ресторані Поляков був з помічником нардепа Ганни Скороход Рустамом Джамбулатовим. Хто другий – невідомо, хоча в поліції стверджують, Стверджують, усі фігуранти встановлені. Сам Поляков раніше заявляв, мовляв, знає, що його хтось замовив кримінальному авторитету. Ми крок за кроком перевіримо всю ту інформацію, яка могла мати причетність до цієї трагічної події. Ми йдемо вперед і хотів би наголосити на тому, що жодних підстав стверджувати про можливу насильницьку смерть слідство не отримало. Антонові Полякову було 33. Він пройшов до Верховної Ради від партії «Слуга народу», та згодом його виключили з фракції через розбіжності з позицією монобільшості. Потім Поляков вийшов із партії і увійшов до депутатської групи «За майбутнє». У політика залишилося двоє дітей. Його поховали в Чернігові 11 жовтня. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер». Гучний скандал розгорівся в Америці, цього разу через витік інформації у пресі. З міста стало відомо, що Пентагон хоче розмістити своїх військових в Узбекистані. Що саме планували у Вашингтоні, Дмитро Анопченко знає деталі. Все почалося з публікації видання «Політико», яке з посиланням на неофіційні розмови з чиновниками американського Міноборони повідомило, США йдуть в Узбекистан. Мовляв, вже кілька місяців адміністрація Байдена проводить закриті переговори і все, щоб отримати дозвіл розмістити в країні своїх військових, щонайменше контртерористичні підрозділи, і мати можливість із чужої території завдавати ударів по позиціях екстремістів в Афганістані, який Америка залишила. Американські чиновники кажуть, що Узбекистан піднявся в переліку зовнішньополітичних пріоритетів США після виведення військ з Афганістану. Ці дві країни межують, і Ташкент відкритий для дискусій щодо того, аби прийняти в себе біженців і розмістити американські війська. Газета пише, останніми днями в Узбекистані вже були дві делегації американських конгресменів. 2 тижні тому туди літала заступниця держсекретаря, а буквально днями, щоб про все домовитися, прибуде важка артилерія. Делегація за участю ключових генералів Пентагону. І такий сплеск цікавості до Узбекистану пояснюється просто. Америка надто вже поспішила, забравши свої війська з Афганістану. І навіть не залишивши жодної військової бази, про що домовлялися за Трампа. А тепер розуміє, що за талібів країна йде не туди. І потрібен постійний контроль. І не з супутників, а хоча б десь поблизу кордонів. І навіть більше. Глава Пентагону на закритих слуханнях в Конгресі повідомив сенаторам про пропозицію Росії дозволити штатам використовувати свої військові бази в Центральній Азії. І це б іще більше спростило військовим завдання. Ну а далі несподіваний поворот. Те, що інформацію про намір Вашингтона надто рано опублікувала преса, схоже, зірвало всі плани. Міністр закордонних справ Узбекистану, а він зараз у Мінську, на зустрічі головних дипломатів країн СНД, мабуть, не без розмов зі старшими колегами по співдружності, пряму військову взаємодію зі Штатами змушений був спростувати. Сказав, таке питання не стоїть і не обговорюється. Вслід за ним Міноборони країни теж виступило з заявою. Узбекистан не планує таких кроків, оскільки це заборонено Конституцією і не передбачено оборонною доктриною нашої країни. І, схоже, надто поінформовані журналісти і надто балакучі чиновники, які, не подумавши, злили свої плани пресі, змусять тепер Штати переглядати стратегію і шукати, де б іще розмістити війська, аби, залишивши Афганістан, все одно його контролювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Одесі триває порятунок військового корабля. Вже другу добу судно ВМС «Балта» зазнає лиха в Чорному морі. Зараз його буксирують до Одеського порту, кажуть у штабі військово-морських сил. Моряки, які були на облавку, почуваються добре. Частину з них евакуювали. Нагадаю, напередодні поблизу острова Зміїний судно зазнало аварії. В корпусі з'явилися пробоїна, затопило кілька відсіків. Рятувальну операцію ускладнює шторм. Причини інциденту з'ясовують. Попередньо відомо, що аварія сталася, коли «Балта» намагалася пришвартуватися до причалу на острові Зміїний. В Україні з'явилася омбудсменка з питань захисників держави. Нею стала Альона Вербицька. Наказ про її призначення президент Зеленський підписав напередодні. Раніше Вербицька була радницею глави Офісу президента Андрія Єрмака. У квітні вона очолила консультативну раду з питань забезпечення прав та свобод захисників України. Урочистості до Дня захисників та захисниць відбулися сьогодні по всій країні. У регіонах покладали квіти, марширували вулицями та встановлювали національні рекорди. Хто і як святкував, дивіться далі. Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Сотні учасників маршу, захисників та захисниць пройшлися головними вулицями Дніпра. Серед кремезних військових – тендітна Ірина. До лав 24-ї окремої механізованої бригади вона прийшла ще 7 років тому. І каже, там, на фронті, чимало жінок-захисниць. Я думала за майбутнє своїх дітей, щоб вони спали спокійно, тобто мирне небо над ними було. Я йшла заради них. Були в Попасному дуже тяжко. От вдома було 3 дітей. Чекали на мене. Саме заради тих, хто захищав і досі захищає рідні землі, дніпряни прийшли на марш. Тим, хто нині на бойових позиціях, передають слова підтримки. У них підтримка. З нашої сторони завжди справжні захисники і захисниці батьківщини, які при першій потребі стануть на захист своєї країни. Урочиста хода відбулася і в Миколаєві. Бійці 406-ї окремої артилерійської бригади щойно повернулися зі Східного фронту. Від самого ранку в очікуванні захисників на головній площі зібралися містяни. Ми їх підтримуємо, ми їх любимо, поважаємо. І тут, в тилу, за них також боремося. Ми повинні підтримувати наших військовослужбовців. Ольга зустрічає свого коханого після 8 місяців розлуки. Каже, ця друга ротація була найскладнішою. Коли вони там... Это жизнь по телефону называется. Больше никак не назовешь. Очень хочется увидеть, очень хочется, как по-человечески обнять, знаете. Тяжело. Бригада виконала поставлене бойове завдання і повернулася у повному складі, без втрат. Чим дають відсіч ворогу, військові з гордістю демонструють містянам. На виставці танки, бронетранспортери, легендарні стугни та корсари, новітні нептуни. Це був подарунок і для міста, і показати те, що в місті Миколаєві є сама, насамперед, найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України, що ми місто підтримуємо, і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. А у Кропивницькому відбувся фестиваль «Радість у камуфляжі» на Козачому острові. Тут і виставка військової техніки та зброї, і виступ оркестру 3-го полку, і навіть встановлення національного рекорду. Ми воїни, не ледарі, не лежні, бо наше діло праведне святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Тому нам так і важко через те. Ось так, цитуючи вірші Ліни Костенко, військовослужбовець із Кропивницького Олександр готується встановлювати рекорд із бьорпі. І робить цю вправу за годину 870 разів. Це національний рекорд. Присвячую цей рекорд дівчатам та хлопцям, які віддали життя за нашу незалежність. Велика їм шана і пам'ять. І вони живі доки ми про них пам'ятаємо. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер». А в Києві лави поліції поповнили 800 курсантів. Вони урочисто склали присягу працівника поліції, ще 110 присягу ліцеїста юридичної академії. На урочисту подію завітав і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, який привітав першокурсників та проголосив промову. Перед українським народом! Перед українським народом! Близькими і рідними! Наставниками! Близькими і рідними! Наставниками! Клянуся! Клянуся! Під прискіпливими поглядами своїх родичів та перехожих. Ось так, посеред Солом'янської площі. Вони складають присягу. Ці хлопці та дівчата для себе вирішили. Хочуть бути правоохоронцями. Це честь для мене – служити українському народу. Уперше поліцейську форму одягли майже 800 першокурсників Національної академії внутрішніх справ. Разом з ними присягу складають і учні юридичного ліцею імені Ярослава Кондратєва. Настанови майбутнім правоохоронцям дає міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Ви сьогодні вступаєте в велику сім'ю, велику команду. Команда, яка від курсанта до сержанта, рядового і лейтенанта, до керівника поліції і міністра є єдиною. Алевтина – курсантка 4-го курсу, і вона прийшла підтримати своїх колег-новачків. 4 роки тому я складала присягу на вірність українському народові. Як зараз пам'ятаю, які ці відчуття, це такий момент дуже відповідальний, дуже емоційний. Емоцій не стримують і батьки першокурсників, оскільки розуміють, професія поліцейського небезпечна, але вибір своїх дітей підтримали. Його рішення було самостійне. Ми в цю тему була розмова всяка, але рішення остаточне приймав він. Попереду в курсантів 4 роки навчання. Лариса Золотарюк, Марина Глущенко, Василь Сініцин. Подробиці, телеканал «Інтер». Ми бачимо війну їхніми очима. З телеекранів та інтернет-сторінок вони розказують та показують нам і запеклі бої, і фронтові будні. Сьогодні українські військові кореспонденти презентували власні світлини з Донбасу. Ексклюзивні знімки вони продемонстрували на фотовиставці. Серед авторів і наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Про залаштунки війни Ірина Розова розкаже. Вони їхали на фронт із мінімальною підготовкою і вчилися працювати у прямому сенсі на полі бою. А сьогодні військові журналісти представили на широкий загал те, що робили не для глядача, а особисто для себе. Щоб зрозуміти війну, деякі фото зроблені на мобільні телефони, а деякі на професійну камеру. Різнопланові, але всі вони про життя під обстрілами. На світлинах зруйновані будівлі, прифронтові будні та бійці. Це ті фотографії, які, в принципі, були в доступі, по-перше. Моя колега Ірина Баглай, військова кореспондентка, сьогодні по інший бік камери. Це фото з кошеням зробила на Луганщині минулого року. Згадую, як того дня після запеклого бою поїхали фільмувати позиції наших військових. І раптом біля зброї Ірина побачила маленьку тваринку. Ми йдемо на саму позицію. І тут от вони розповідають, що були міномети, що вони кілька годин цей бій був, що голову не можна було підняти. І тут я просто зупиняюся, я бачу оце, тобто те, що несумісне взагалі з війною. Це те, що вражає, тому що на війні дуже багато поганого, дуже багато болю, і тому, напевно, дуже сильно і гостро відчувається світле, добре, те, що асоціюється з домівкою, з миром. Українських військових війна об'єднала, каже організаторка виставки, кореспондентка Євгенія Китаєва. І додає, співпраця українських репортерів – унікальний випадок у світовій журналістиці. На фронті всі забули про конкуренцію і просто допомагали одне одному. А згодом потоваришували. Обговорювали якось фотографії один раз, інший раз. І якось мені прийшла ідея, просто ми зібралися на каву, я просто кажу, слухайте, а в нас же в усіх є на телефонах купа фотографій, чогось красивого, я просто собі їх листаю кожен раз, давай покажемо людям. Класна ідея, давай, і нас так назбиралося 13. Усі представлені фотографії можна придбати, а весь виторг спрямують на потреби армійців. Ірина Розова, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер». Переслідування української опозиції та закриття радбезом українських медіа занепокоєні в Сенаті Франції. Цю тему під час дебатів підняли самі ж сенатори. Такі дії вони розцінюють як наступ на свободу слова та наголошують, що санкції на ЗМІ можна накладати виключно в рамках судових рішень. В останні місяці дуже багато ЗМІ були закриті. Нагромадження таких заходів викликає занепокоєння, тому що свобода ЗМІ – це фундаментальна цінність України. А якщо ще додати, що пан Медведчук, очільник опозиції, був відправлений під домашній арешт без суду, без будь-яких правових процедур, це теж викликає занепокоєння. У Дніпрі дитину збила на зебрі. 11-річний хлопчик проходив дорогою з собакою. Як на них наскочив легковик. Пес загинув на місці, дитину ушпиталили, але в лікарні хлопчик помер. За словами очевидців, шофер мчав зі швидкістю більше, ніж 100 кілометрів на годину. З місця ДТП він втік. Поліція зловмисника оголосила у розшук. Сьогодні в Україні не лише військове свято. Віряни відзначають покрову Пресвятої Богородиці. Саме до Покровського монастиря поїхала Олена Логінова і дізналася, що це свято означає і для вірян, і для духовенства. У Покровському жіночому монастирі від самого ранку готуються до святкової літургії. Черниці устеляють сходи до храму килимом з осінніх квітів. Це така православна традиція, якщо приїжджає архієрей, то ми зустрічаємо його, робиться така спеціальна архієрейська дорожка із живих квітів. Це те, як ми приносимо жертву Богу. До храму поволі сходяться віряни. Є традиція приходити на Покрова, саме в Покровський монастир, тому що тут така благодать, він дуже старинний, древній, ти стоїш на службі і відчуваєш цю благодать. За переказами цього дня військо давніх русичів на чолі з Аскольдом взяло в облогу столицю Візантії Константинополь. Налякані містяни в молитві звернулися до Богородиці, і вона з'явилася і вкрила людей своїм покровом. Ті стали невидимими для ворогів, а Аскольд і його дружина, вражені тим, що сталося, навернулися в християнство. Сьогодні вона захищає нас, дорогі браття і сестри, нашу Україну від тих всіх непорозумінь, які сьогодні існують в світі. Вона допомагає знедоленим, обідженим. Вона захищає нашу землю, а від нас потрібно єдине на потребу, як сказав Господь про Марфу і Марію. І збрати благочасть, бути єдиними в вірі, бути єдиними в своїх думках про свою землю, земну батьківщину, тому що поганий громадянин землі ніколи не буде громадянином неба. Зі святом Покрови у Віталія своя історія, пов'язана із сімейною легендою. Нібито під час Другої світової ікона Покрови Пресвятої Богородиці врятувала його прабабусю із 4 дітьми. Когда забегали немцы в село и бегали по хатах, расстреливали людей, то она как бы уже от безвыходя, сила в комнате, взяла икону, поставила перед собой. Они бегали, ее не нашли, ни детей, ни... Просто так вот бегали и все, и ушли, и они остались все живы. Із цим святом пов'язано багато народних прикмет. З давніх давен вважали, якою буде погода на Покрову, такою слід чекати і зиму. А ще цього дня грали весілля, бо вірили, хто одружиться на Покрову, буде щасливим усе життя. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». До Покровського собору сьогодні прийшли і харків'яни. Це один із найстаріших храмів міста. Його побудували ще у 17 столітті. Собор зберігся майже у своєму первозданному вигляді. Покрова Пресвятой Богородицы – это праздник очень важный для православной церкви нашей, украинской. И в этот праздник Божья Матерь, если у нее просить, дает защиту всем и многим. Сегодня наш монастырь носит название Покровский. Отсюда пошел Харьков. Это самое сердце нашего города. Бігом, відтисканням, підтягуванням та присіданнями перевірили свої сили сьогодні силовики Рівненщини. Вони виконували так званий тест Мерфі. Як це було і заради чого всі ці випробування, розкажуть мої колеги. Майдан Незалежності у Рівному. Тут від самого ранку зібралося більше, ніж 150 людей. Поліцейські, рятувальники, військові, нацгвардійці, прикордонники та спецпризначенці. Всі вони прийшли здавати всесвітньо відомий тест Мерфі. Випробування започаткував американський військовий Майкл Мерфі. Ці завдання щорічно виконують по всьому світу, щоб ушанувати пам'ять воїнів, які віддали життя за свою країну. Тест заключається в тому, що ми будемо бігти кілометр 600, потім 100 разів підтягуватися, 200 віджиматися, 300 присідати і знову кілометр 600 повертатися назад. Сил учасникам додає підтримка близьких. Щоб підтримати бойовий дух сина. Він служить в армії вже 12-й рік. Налаштовані гарно, настрій чудовий взагалі, будемо старатися виклатись на повну. Перший етап починається із забігу. Дистанція 1 миля – це кілометр і 600 метрів. Центральними вулицями Рівного до міського парку. Потім силові випробування, присідання, підтягування та відтискання. 13, 14, 15 є. Сили потихеньку вже починають покидати, але ми не здаємося. Це відбувається сетами 20 сетів по 5 підтягувань, 10 відтискань від підлоги і 15 присідань. І це все повторюється 20 разів. Андрій – єдиний учасник, який ускладнив собі випробування, одягнув бронежилет. А це додаткових 8 кілограмів. За плечима ветерана кілька ротацій на Східному фронті. Все на емоціях. Багато сили дають емоції. Адреналін викидається. Далі без жодних зупинок знову біг. Фінішують учасники в центрі міста. Перший учасник прибіг за часом 24:58. Найкращий результат у Дмитра. Роки тренувань, все життя присвятив спорту. Через біль, сльози і пот пройшов це випробування. Із повним комплексом вправ упоралися всі. Вклалися в майже 40 хвилин. Ваші відчуття? Класно. Що ваше, що не ваше давалося? Все. Біг саме важче було. Показати те, що дійсно хлопці готові зустрічати ворога в нашій країні, і земля в нього буде під ногами горіти. Рівненські силовики випробування пройшли гідно. Більшість із них уже воювала на Сході. Для кожного тест Мерфі – це перевірка власної готовності будь-якої миті стати на захист України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Вишкіл юних морських піхотинців в Черкасах. В місті майже півстоліття працює унікальний позашкільний клуб. Чому там навчають і навіщо до занять залучили американських піхотинців? Дивіться далі в сюжеті. Дайте тоді десь там на ящиках чи так. Так, у Черкаському клубі юних моряків починається урок з тактичної медицини. В окремому підрозділі морських піхотинців вважають, такі знання можуть стати в пригоді і в буденному житті. Так, далі, що ми робимо в жовтій зоні? В жовтій зоні ми працюємо за яким алгоритмом? Ми працюємо за протоколом марш. Хоч тут немає справжнього моря, клуб юних моряків працює вже понад 40 років. Нині тут два напрями – морська справа і військова. Михайло Шитко опікується окремим дитячим підрозділом морської піхоти. Вивчають вогневу та тактичну підготовку і навіть опановують навички управління дронами. Плавніше. Марк тримає двома пальцями, бо ти його рвеш дуже сильно. Лише в підрозділі морської піхоти понад 30 школярів. Аня прийшла сюди ще 3 роки тому. Спочатку вивчала морську справу, а потім вирішила спробувати сили в піхоті. Це в житті тобі може допомогти. Витривалість, яку ти тут напрацьовуєш, важко. Але тобі тут і допомагають, і дають настрій на те, щоб ти цим займався, щоб тобі це подобалось. Окрім військової підготовки, у клубі є ще й політична, жартує Михайло. Маленький клубний музей викладач називає кабінетом політпросвіти. Більшість експонатів знайшов і відреставрував сам Михайло під час археологічних експедицій. Ось одна з найбільш моїх улюблених речей по Холодному Яру – це каганець повстанський, зроблений з гільзи від Маузера. Така типова холодноярщина. Михайло шкодує, що до клубу не можуть узяти всіх охочих, адже це непоганий старт для тих дітей, які в майбутньому хочуть пов'язати своє життя із військовою або морською справою. Незалежно від того, буде людина військовою, вибере надалі військову кар'єру або не вибере, все рівно зараз необхідністю є знання з стрілецької справи, знання з тактичної медицини і так далі. Ми в цьому впевнені, особливо в нашій країні, в якій йде війна. Юні моряки щороку проходять вишкіл разом із легендарним 503-м батальйоном морської піхоти. На наступний рік у Михайла амбітніші плани. Він хоче, щоб його вихованці навчалися в американських морпіхів під час тренувань «Сі-Бриз». Усі необхідні запити викладач уже надіслав у консульство Сполучених Штатів і тепер чекає відповіді. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Унікальна порцеляна поповнила колекцію Кропивницького музею мистецтв. Тарілки, чашки, вази, статуетки 19 та 20 століття подарувала закладу викладачка мистецтв із Канади. Довгі роки вона збирала унікальні експонати, купувала їх на блошиних ринках та аукціонах. Деяким витворам мистецтва майже 200 років. Маємо велику географію від Сходу до Заходу, від Америки до Канади. Так, є різні експонати з різних країн, тому можна порівняти, як це робили там, як це робили де-інде. І плюс до всього можна повивчати, хто кого копіював. Тому що була така тенденція, так, спочатку там порцеляна в Китаї, потім Японія, Європа, як це все куди переходить. І це дуже великий пласт роботи. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Зі святом вас, гарного вам вечора та до зустрічі.